Незважаючи на війну та складну соціально-економічну ситуацію, Україна впродовж двох останніх років зберегла свої позиції топ-20 провідних спортивних держав світу. Це в першу чергу велика заслуга наших спортсменів і тренерів. Протягом 2015 року члени збірних команд України з олімпійських, неолімпійських та паралімпійських видів спорту здобули на міжнародних змаганнях понад 2800 нагород, з них майже 1000 золотих. Спортсмени-олімпійці вибороли 440 нагород, представники неолімпійського видів спорту – 1754, спортсмени-паралімпійці здобули 625 медалей різного гатунку. Станом на квітень 2016 року Україна отримала 138 ліцензій на участь у літніх Олімпійських іграх у місті Ріо-де-Жанейро та 95 ліцензій на участь у Паралімпіаді. Це не остаточна кількість ліцензій, оскільки ліцензійні турніри тривають аж до початку Олімпіади. Підготовка до Олімпіади здійснюється на найвищому державному рівні в рамках організаційного комітету на чолі з прем'єр-міністром України. Зокрема, на виконання рішень комітету було вжито наступних заходів. За допомогою і завдяки вашим рішенням при підготовці і затвердженні державного бюджету України на 2016 рік було передбачено видатки на проведення, на підготовку і проведення Олімпійських ігор у розмірі 249,9 мільйонів гривень. А саме 63,5 мільйонів – проведення навчально-тренувальних зборів заключного етапу підготовки спортсменів-кандидатів до складу національної збірної команди. 10,3 мільйона – на придбання спеціального інвентарю парадної форми, спеціальної змагальної форми. 29,6 мільйонів – видатки, пов'язані з забезпеченням перебування на іграх спортсменів-тренерів. Переліт, проживання, добові, транспортні послуги тощо. 2 мільйона на гривень на інформаційне висвітлення підготовки, продів, зустрічі та участі національної команди у літніх Олімпійських іграх. 144 мільйона – виплата грошових винагород спортсменам і тренерам. Державою, постановою Кабінету міністра, державою встановлено, що переможець Олімпіади отримує 125 тисяч доларів за золото, 85 тисяч доларів за срібло та 55 тисяч доларів за бронзову медаль. Для порівняння, встановлена урядом Росії, винагорода за золото Олімпіади у Ріо-де-Жанейро для російських спортсменів складає 4 мільйони рублів або близько 58 тисяч доларів. У 2015 році для національних збірних команд України придбане сучасне спортивне обладнання на загальну суму 14 мільйонів гривень та спортивну форму на суму майже 5 мільйонів гривень. Постановою уряду від 4 лютого 2016 року було вдвічі збільшено винагороди спортсменам та тренерам, зокрема за спортивні результати, показані на чемпіонатах світу та Європи. Також постановою уряду було утворено Державний центр олімпійської підготовки з художньої гімнастики. Для оперативного вирішення поточних організаційних питань Мінмолодь спорту було також утворено штаб олімпійської підготовки, який очолював президент Національного олімпійського комітету Сергій Назарович Бубка та я як міністр молоді і спорту. Скажу, що вже на першому засіданні уряду ми разом з членами уряду та прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом проговорювали, що найближчим часом буде проведений ще один організаційний комітет з підготовки до Олімпійських ігор, який відбудеться найближчим часом.